Привіт! В себе на каналі я запускаю серію для новичків, щоб ти зміг детально розібратися, що таке криптовалюта, як формується ціна, як вона рухається, як трейдери заробляють на ній. Якщо ти хочеш навчитися в цьому, хочеш стати трейдером, хочеш підробляти собі вдома, в інтернеті, собі спокійно сидіти і лапати позитивні угоди, позитивні тейки, то, будь ласка, приєднуйся до мене, і я тобі про все це буду в кожному відео детально розказувати. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні ми поговоримо про індикатори, якими я користуюсь особисто. Є багато різних індикаторів, я перепробувала багато, та, звісно, що не всі, звичайно, що не всі, але зупинилася на трьох індикаторах, про які сьогодні я поговорю з вами. Це є Дельта, це є Стохастик і це є RSI. Самі прості, елементарні, якими дуже часто користуються трейдери. Ви сьогодні розберетеся, як же ж розумітися на цих індикаторах. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то зараз саме час це зробити. Підписатися, поставити лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то, будь ласка, реєструйся під цим відео, залишаю реферальне посилання. І погнали дивитися, що ж це за такі індикатори. Отже, перший індикатор Дельта, він відображає різницю між обсягом покупок і обсягом продаж по ринку. Цей індикатор дає змогу візуально оцінити силу покупця і продавця для визначення домінуючої сторони ринку. Дельта дорівнює ASK – обсяг ринкових покупок, мінус BID – обсяг ринкових продаж. Зараз я вам покажу, як це виглядає на явності, в реальності. Отже, дивіться, це показник, який показує, і тут якщо відкрити, навести на кожну з цих свічок, то ми бачимо, ось тут видно, бачите, скільки було негативних, вірніше позитивних, то buy volume, бачите, а тут sell volume. Якщо наводити на влаштування, то в принципі я тут нічого не міняла. Єдине, що не пам'ятаю цей фрагмент size, я поставила одну хвилину, мені підходить оцей одна хвилина. Дивіться, цей показник, він більше працює не так на довгій дистанції, на денному графіку. На денному мета ми просто бачимо, що от зараз підвищені об'єми. Але ми це і так бачимо по свічці, що об'єми підвищені. Тому тут і так зрозуміло, що йде боротьба між покупцями і продавцями. І продавці так само досить сильні, дивіться, бо була досить велика вниз по дельті свічка. Але, бачите, переважили все рівно покупці. І якщо ми наведемо, наприклад, то ми бачимо, що майже однаково продавали і майже однаково купляли там на 1,5 мільярда і тут 1,470 мільярда. Тому це нас не цікавить, нас дельта, якщо індикатор дивитися більше, цікавить менший таймфрейм. Коли ми вже дивимося, коли заходити в угоду нам потрібно, так? Ось тут ми собі її збільшуємо і розуміємо, яка ж ситуація. Тут можна в налаштуваннях, от, якщо ми її включаємо, початкові налаштування ось такі. Нічого не зрозуміло, але дивіться, тут воно початково 5 хвилин показано. Першим ділом, що я роблю, я знімаю оцю лінію. Вона мені не потрібна, просто її знімаю. Все, я вже бачу більше. Слідуюче, це кумулятивна дельта я не рухаю, це сіреньке, нічого. Але от коли ми доходимо до цього, тут нічого взагалі не видно. Buy volume я роблю таким більш зеленішим і роблю його на 100%, щоб я бачила, що відбувається. Так само і sell volume. Роблю його червонішим і роблю його на 100%. Тут можна ще собі товщину міняти, але я того робити не буду. Ось, і вже набагато цікавіша картина. Це в нас кумулятивно показується дельта, які переважають угоди в загальному, якщо взяти. А тут конкретно, чітко видно, які ж угоди в нас відбуваються по свічках. І тут ми вже бачимо, що бачите, тут конкретно йдуть продавці. Вони піддавили, підтиснули. Тут вже... Вірніше, покупці. Тут продавці вже відразу змінили настрій, так? Тобто зупинили цей підйом. Ну, як конкретно користуватися дельтою? Це треба торгувати, і я на неї дивлюся постійно, на дельту, щоб розуміти, як настрої міняються на ринку. Бо по цій дельті якраз ми бачимо, хто переважає. Отут є наша книга ордерів, і в книзі ордерів в нас є певна кількість ордерів по певній ціні. А щоб вони заповнялися, хтось має ту ціну пхати. Розумієте? І якраз оця дельта показує нам, хто пхає ціну. Отут, бачите, по дельті було все червоне. Значить, щоб заповнялися ось ці заявки на покупку, хтось мав їх пхати. Якщо подивитися на менший показник, то ось щоб оце все заповнялося, хтось має продавати. І продавати по ринку в основному, щоб ціна кудись рухалася. І тут по ринку продавалося, відповідно, заповнялися помаленьку ось ці
наші заявочки. І набралося так, що потім хтось зміг легенько собі вилетіти на цьому, розумієте? Тобто тут показується, наскільки сильний продавець або покупець. І якщо дельта є червона, це не означає, що тут конкретно шортисти взялися в хід. Тут могли це робити і лонгісти. Вони по чуть-чуть заповняють собі оці заявочки. А далі потім різко кидають велику суму. Бачите, це година свідчить. Ось, тут видно. Кидають велику суму коштів угоду. От, якщо тут були 1 мільйон об'ємів, 500 000, то тут відразу оця одна свічка велика дала 11 мільйонів, 9 мільйонів. За нею відразу йде 11 мільйонів, але якщо дивитися, бачите, по дельті, то покупців було багато, тому що не була велика свічка по дельті. Покупці тут були присутні в цій ситуації, розуміємо, так? Тобто тут переважали покупці, продавців майже не було, бо якщо навести, то видно, що звичайний об'єм – це 9 мільйонів, і з них по ринку 7 мільйонів, 6,9 було куплено. Тобто продавці сильно переважали, ніж... А тут відразу ми бачимо великий об'єм, 11 мільйонів з половиною, взагалі об'єм виконаних угод, але з них по ринку переважали тільки 645 тисяч. Тобто були так само і покупці по ринку, які викупляли це. То означає, от якщо таку картину ми бачимо, що ціна сильно вниз не спуститься. На дельту треба обов'язково дивитися. Тому що якщо би тут була дельта так само сильно висока, ну така велика свічка, то означало би, що покупець дуже сильний тут є, і верніше продавець, і хоче продавати, і хоче таки в шорт заходити. Але оскільки тут не сильно переважала оця свічка по дельті, то означає, що все-таки покупець переважає, і ціна сильно вниз не злетить. І воно так і показалося. Бачите, відразу ціна відскочила наверх. І то, що тут по дельті є такі переваження, то означає, що так само лонговий гравець, той, який йде в лонг, просто реалізовує свої угоди на покупку, свої заявочки на покупку. Так що дельта дуже великий і цікавий показник, на яку треба постійно дивитися, коли ви торгуєте всередині дня особливо. Якщо ви хочете брати угоди всередині дня, а вас не цікавлять довготривалі угоди там на місяць, на пару тижнів, на тиждень, на пару днів, а тільки от суто всередині дня ви берете коротенькі угоди, то ця дельта – це дуже цікавий показник. Ще багато що можна про неї розказати, як ще може орієнтуватися по дельті, коли буде зміна тренду. Коли зміна тренду відбувається, тоді дельта просто вилітає в космос. Просто треба дивитися на 5 хвилин таймфрейм хоча б. Ось. Коли хочуть міняти тренд, то просто от сильно вкладають багато по дельті. Це означає, що вибивають всіх з ринку, забирають ліквідність, вибивають стопи. От таку сильно вкладають суму в угоди. І все. І далі можуть вже починати переважати шортисти. Ну, це не завжди, ну, але далі, бачите, йде відскок після таких серйозних. І коли далі дельта, знову ж таки, протилежна, сильно йде на шорт, це означає, що зараз шортисти такі будуть робити відскок. Ну, або лонгісти будуть по дешевшій ціні закуплятися. Це все треба розуміти, все треба тримати в голові. І на такі речі дивитися. Ну, дельта – це просто незамінимий показник при торгівлі. Слідуючий індикатор, який я... для себе досить мені сподобався, і я ним часто користуюся. Це є осцилятор стохастик. Він – це індикатор імпульсу, який порівнює конкретну ціну закриття активу з його діапазоном максимумів і мінімумів за певну кількість періодів. Основна ідея індикатора полягає в тому, що імпульс передує ціні. Тому стохастичний осцилятор може давати сигнали про фактичний рух ціни безпосередньо перед тим, як він відбудеться, тобто прогнозує ціну. Він бачить імпульс, бо коли, наприклад, сильно багато вклали в угоду, сильно багато в свічку вклали об'єму, це робиться такий імпульс, свічка стає велика по об'ємах. І цей осцилятор, він ловить такі речі, і він відразу показує, що може бути зміна. Зараз я вам покажу, як він це робить. Стохастик є осцилятором з прив'язкою від діапазону від 0 до 100 за умовчуванням. Сам індикатор представлений двома лініями. Повільна осцилювальна лінія відсоток К і ковзаюча середня того ж відсотку К, який позначається як період відсотку Д. Уповільнення в налаштуваннях індикатора зазвичай встановлюється за умовчуванням як період 3. Ну, давайте дивимося. Отже, індикатор ми шукаємо ось тут, так і набираємо його. Ось він є. Відразу заходимо в налаштування і дивимося, про що ж йшла мова. Так, дивіться, оцей відсоток К 3 і відсоток Д 3, тобто період 3. Тут вже все за умовчуванням налаштовано, я нічого не міняла. Він, цей осцилятор, більше працює на таких середніх таймфреймах. Не на, ну, на денному, напевно, так само, але я не дуже звертала увагу на денний, що можна там витягнути з нього на денному. І просто собі показує рух ціни і все. Коли ось такі відбуваються після сильного спуску, от він в цю зону падає нижче 20, тоді це як один з признаків для покупки. Тобто він вже в цій зоні
і вже можна розглядати його покупки, особливо коли пересікається та повільна лінія з цією швидшою. О, бачите, в цій зоні вже можна було розглядати на денному, якщо дивитися, то як сигнал до покупки. Але більше цікавіший він на одногодинці. От на одногодинці він мені більше подобається. Ось дивіться, недавно я шорт знімала на тему. Якраз мені допоміг ось цей стохастик визначити зміну тренду, зміну того, що от почалася ціна, вона росла. І бачите, ось тут по стохастику йшли спади піків і низів, а по графіку навпаки підйоми. Бачите, якщо звідси взяти, то тут ідуть вже спади, а тут ще йшли підйоми, аж до цього рівня. Тобто це означає, що йде дивергенція і буде зміна. Бачите, і так і відбулося. Скільки часу ціна ще падала. Тобто відбувався розворот. І такі речі треба бачити, щоб не продовжувати набирати лонги, а вже думати, як зафіксуватися тут, щоб краще зайти, бо той розворот міг бути і нижче, щоб краще перезайти і купити дешевше, щоб продовжити свій ріст. А можливо, буде зміна тренду, і він далі ще нижче піде. Ну, тобто, тут вже був сигнал. І саме стохастик показує цей сигнал, що треба звернути увагу. Дивергенції є так само, як і медвежі, так і бичі. Тому на такі речі дивимося. Отже, і третій індикатор, яким я користуюся вже давно, це індекс відносної сили RSI. Інструмент технічного аналізу, індикатор, що вимірює швидкість і величину цінових рухів активу. Головне завдання RSI – аналіз сили цінового імпульсу і допомога у визначенні рівня перекупленості або перепроданості. RSI зображується на графіку як осцилятор зі значенням від 0 до 100, так само як і стохастик. Загально прийнятий рівень перекупленості активу, зона вище значення 70, а перепроданості нижче 30. Дивимося. Отже, ось він у нас цей RSI. В налаштуваннях не міняла я нічого. Так само його шукаєте, набираєте RSI, все побачите. Ну, тут все так, як і було, нічого не міняло. Просто єдине, що його дивитися треба на довших таймфреймах. Тому що на одногодинних, ну, це замало його не вистачає зрозуміти, наскільки він перекуплений і наскільки перепроданий. Цей індикатор просто дозволяє мені зрозуміти рівень перекупленості і перепроданості. От і все. Ось тут дивіться, коли вже зайшов інструмент в зону зелену перекупленості, це означає, що зараз будуть зливатися. Люди забагато тримають цієї валюти на руках, і це означає, що треба по чуть-чуть її зливати. І все, бачите, от як валютка зайшла в цю зону, відразу почався після того спад. Помаленьку, потихеньку. І це денний графік, розуміємо, так? Так само і тут, бачите, все, торкнувся зони. Не обов'язково, щоб він аж заходив, але головне, щоб він торкнувся у цієї тридцятки, у цієї зони. І відразу починається підйом, бачите? Тут дійшов до цієї зони перекупленості. І теж, бачите, так само, отут він дійшов. Почався такий серйозний відкат. Не просто відкат невеличкий, а такий солідний. Далі до половини тільки дійшов. Значить, покупець переважає. Так само він ще показує, що покупець дуже сильний. Навіть не дає сильніше спускатися, а так легесенько. І знову продовжуємо рости. Тобто покупець є сильний на цій валюті. Тобто всі ці індикатори в сумі дають якийсь результат. По окремості не дивитися нічого. Отже, індикатори працюють в сумі, щоб зрозуміти, куди рухається ціна, які імпульси, хто переважає, чи покупець, чи продавець, на довшої дистанції чи на коровачій, це все індикатори дають в сумі. Їх треба рівняти один з одним, малювати собі загальну картину в голові руху ціни. І тоді ми будемо успішними трейдерами і будемо розуміти, куди ж дійсно рухається наша ціна. Але ще не забуваємо, що є такі речі, як маркетмейкер, як кити, які нас хочуть побрити і будуть нас дурити і обманювати. Не завжди довіряємо на 100% індикаторам. Вони просто нам допомагають зорієнтуватися, але в першу чергу це наша інтуїція і наш холодний розрахунок, наші співвідношення ризику до прибутку і наша стратегія, наша дисципліна. Це нам допомагає торгувати. А все решту тільки як допоміжні інструменти. Я сподіваюся, це відео вам було корисним. Якщо так, то став лайк цьому відео, дзвіночок. Не пропускай моїх наступних відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, будь ласка, реєструйся під цим відео, залишаю реферальне посилання. Там приємні бонуси тебе чекають. І до нових зустрічей. Па-па!